Їй усього 9, а вона вже допомагає братам меншим. Знає, купити любов за гроші не можна, а от нагодувати безпритульних тварин, нехай не всіх, можливо. Юна волонтерка з Дніпра Мілана Тимощенкова продала власні картини, виручені кошти витратила на благодійність. Для притулку тварин, який під Дніпром, придбала корм, іграшки та ліки. Подробиці у нашої Анни Кравчук. 9-річна Мілана Тимощенкова любить собак і малювати. Ці дві пристрасті дівчинка змогла об'єднати. Продала картини, які намалювала, допомогла чотирилапим друзям із притулку «Промінчик надії», що в Підгородному. У ньому Мілана не вперше, тож з радістю спілкується з тваринами і навіть має свого улюбленця – Діка. От, вона чекає мене вічно. Вона чекає, поки я її погажу, там, носик, пооблизую там. Очень хотелось забрать эту собаку домой, потому что она такая милая и хорошая, даже не кусается. Вот. Но мама мне не разрешает. Однак мама допомогла продати картини, які дочка створила власноруч. Усього Мілані вдалося виручити 9 тисяч гривень. Каже, спокуси витратити гроші на ляльок чи гаджети не виникло. Вирішила все конвертувати у любов до безпритульних котів та собак. Я взяла от корм, теж такий прикольний, щоб собаки поїли, щоб їм було вкусно. Далі я взяла от такі пушистики, це для котів, щоб вони хватали, і от ці, щоб когти вони там поточили себе. Крім корму для вухастих та хвостатих, іграшки, посуд та медикаменти. Усього у притулку 44 коти й 25 собак. Когось підкинули, хтось приблудився, розповідає власниця. Каже, доглядати за такою кількістю тваринок непросто, тож допомога Мілани як ніколи доречна. Дуже складно, дуже тяжко всіх обслуговувати, привозити. Я все роблю сама, я привожу їду, я готовлю, я вивожу в город мусор, я привожу воду, я їжу по клінікам, стерилізую, лічу животних. Большое спасибо Мілані, що вона нарисувала картини, продала їх і гроші потратила на корма для животних. Дуже хороша дівчинка. Разом з Міланою до притулку приїхав її друг Ваня. Хлопчик підтримує волонтерську діяльність подруги. Помагав виносити корм із магазину. Заносив вдома. Мама дала ще гроші. Матір підтримує доньку, хоча й відмовляється забирати в однокімнатну квартиру Міланиного улюбленця Діка. Мілана планує далі рисувати картини, планує далі їх продавати, і буде приїжджати, допомагати. Я дитину не запрещаю, їй це хочеться робити без питань. Це і полезно, діти не завжди в планшетах. У майбутньому Мілана мріє стати ветеринаром, а в найближчих планах – малювати полотна, продавати їх та допомагати безпритульним котам і собакам. Анна Кравчук, Сергій Азовський, Open News, телеканал «Відкритий».